Княжа Теребов'я – найдавніше місто Тернопілля. Цього року воно відзначило 925-ліття з часу першої згадки в Іпатіївському літописі. Нині тут збереглися мовчазні свідки минувшини – храми, замкові мури, монастирі, старі будівлі. Саме в одній із них, де височить місцева ратуша, і знайшли артефакти, які пролили нове світло на історію цього галицького містечка. Під час реконструкції вежі міської ради колишнього майстрату було знайдено під покрівлею тубус, в якому містився документ на пергаменті, який засвідчував, що вежа відбудована в 38-му році. Були присутні такі-то чиновники. І ще кілька цікавих фактів, коли було збудовано сам магістрат, коли він згорів в Першу світову війну і коли відбудована вежа. За словами пана Ярослава, металевий тубус із історичним документом, який знайшли під час реставрації ратуші у Теребовлі, передали у музей-майстерню. Датований 1938 роком документ написаний на пергаменті із виправленої козячої шкіри. По суті, це своєрідна біографія ратуші, в якій зазначено, що будівлю звели у 1869 році. Саму ж ратушу добудували на початку минулого століття. Є тут і детальна історія зведення будівлі, перелік колишніх очільників майстрату та меценатів, які, власне, і сприяли відбудові вежі після її знищення під час пожежі у воєнні роки. Нині поруч із історичним документом знайшлося місце і знайденому Ярославом Ярошевським металевому флюгеру, на якому вибито герб княжої Теребовлі. Цей свідок багатьох історичних подій десятиліттями увінчував верхівку міської ратуші.